Вітаю вас в ефірі програми «На часі». У студії для вас працює Олена Смирека. Сьогодні ми будемо говорити про децентралізацію в Закарпатті. Сьогодні нашим гостем є Володимир Фиськов, експерт з децентралізації Фонду підтримки професійної політики. Вітаю вас. Добрий день. Отже, для початку. Вчора відбулося засідання в обласній раді, так воно стосувалося децентралізації. Про що, власне, йшлося? Закарпатська обласна адміністрація, маючи проект перспективного плану, вирішила його обговорити із керівниками фракцій. Тож, в принципі, вчора зібралися керівники фракцій, які створені в обласній раді. Ну і там вони, я так розумію, вперше побачили вже такий цілісний картографічний матеріал, сутність, перелік громад територіальних, які будуть об'єднані, скільки об'єднаних територіальних громад пропонує обласна адміністрація і так далі, так далі. Тобто вчора проговорювалися десь такі речі. Ну і я розумію цю зустріч таким чином, що голові обласної адміністрації дуже важливо побачити, наскільки обласна рада, фактично в вигляді представників від фракцій, готова працювати далі з цим документом. Ну і, власне, десь так, напевно, ця розмова виглядала. Вирішувати це питання вже буде у вересні, безпосередньо вже на засіданні депутатів буде прийматися або ж ні цей план, я правильно розумію? І для того, щоб наші глядачі краще зрозуміли, про що взагалі йдеться, поясніть про децентралізацію, що вона дасть Закарпаттю, чому потрібно, і невеличкий лікбез по хронометражу, коли розпочався цей процес взагалі у нас. Вирішуватись буде доля перспективного плану, наскільки мені відомо, 26 вересня на засіданні сесії Закарпатської обласної ради. Угу. Цей документ є важливий для держави в цілому. Тобто він на сьогоднішній день не стільки важливий для територіальних громад, скільки важливі для держави. Тому що ми знаємо, що в 2020 році реформа має бути завершена, і лідери країни, перші особи, говорять про те, що наступні місцеві вибори будуть на новій територіальній основі. І це означає, що десь наступного року буде прийнятий закон, який фактично примусово об'єднає або приєднає ті територіальні громади, які не скористалися цим терміном фактично у 5 років, який був даний для добровільного об'єднання. І от, власне, коли буде обговорюватися питання примусового об'єднання чи приєднання, державі, фактично Верховній Раді, ну і Кабінету міністрів, які буде готувати цей проект, дуже важливо розуміти бачення регіону. І от, власне, перспективний план і буде цим баченням регіону. Тобто, це та основа, з якою будуть працювати Кабінет міністрів України і Верховна Рада. Загалом, децентралізація розпочалася в 2014 році, саме звідти бере відлік, фактично після Революції Гідності, усі експерти і, власне, представники нової влади після революційної дійшли висновку, що потрібно змінювати місцеве самоврядування, так як воно в надзвичайно занедбаному стані, і в першу чергу ми говоримо про його спроможності. І це в даному випадку інфраструктурна спроможність, це в даному випадку і кадрова спроможність, навіть інституційно так було дуже багато питань, наскільки воно відіграє важливу роль для територіальних громад. Тобто, грубо кажучи, наскільки сільська рада дійсно впливала на життя села. Так? Хоча ми розуміємо, що є районна рада, ще є районна адміністрація. От, власне, було дуже багато підстав для того, щоб навести порядок в цьому питанні. Врешті-решт, надати органам місцевого самоврядування максимальну кількість повноважень, аби вони на місцях ближче до людей вирішували їхні проблеми. Іншими словами, щоб проблеми села конкретно не вирішувались в районній раді, в районній адміністрації, а вирішувались в селі, так? Тобто на місці, там, де живуть, власне, люди з цією проблемою. Однак, якщо б ми на самому початку передавали повноваження і фінанси в невеличкі села, таких багато, в тому числі в Закарпатській області, півтора тисячні, тисячні, там, двотисячні,
то, як показує статистика, економіка, такі села не спроможні, навіть маючи ресурси, не спроможні створювати додаткові блага для територіальної громади. Ну, навіть, грубо кажучи, їм не завжди вистачало би цих грошей на заробітну плату. Тому що в невеличких селах більше 70% коштів іде на заробітний фонд. Тобто зарплату сільському голові, секретарю, юристу, наприклад, землевпоряднику. Для того, щоб громада запрацювала економічно, ми повинні створювати сильні, в тому числі і кількісно, так, відповідно там до кількості населення, основи. І в даному випадку, саме про, коли ми говоримо про об'єднані територіальні громади, ми говоримо про об'єднання кількох, там, трьох, чотирьох територіальних громад. Тому, там, наприклад, 5-6 сіл, між собою прийнявши рішення, стають значно більшими, так, наприклад, стають об'єднаною територіальною громадою, і вже тоді держава, розуміючи, що ця територіальна громада має, там, наприклад, 5, 8, 10 тисяч населення, маючи економічні показники там, по податку на доходи фізичних осіб, маючи хороші доходи із території, так, тобто земельний податок, якесь майно, кількість приватних підприємців, які фактично є, платять єдиний податок, і це теж наповнення місцевого бюджету. Тобто, коли держава дивиться, що це крупне спроможне утворення, вона приймає рішення надати йому повноваження і фінанси. І від моменту цього надання, так, тобто фактично після того, як держава визнає об'єднану громаду спроможною, в неї розпочинаються прямі міжбюджетні відносини. Тобто фактично держава, державний бюджет і бюджет конкретної сільської, селищної або міської ради. Наразі це відношення, ці відносини виглядають так. Держава, якщо ми говоримо про село, селище, місто районного значення, то їхні відносини з державою виглядають так. Держава, бюджет районної ради, яким фактично користуються чиновники районної адміністрації, і аж тоді уже безпосередньо територіальна громада. Тобто у нас є проміжна ланка, яка дуже часто є зайвим ситом. Держава готова це сито прибрати, але громади повинні бути спроможними. Коли мова йде про утворення цієї громади, чи скорочуються адміністративні витрати на тих же самих секретарів, юристів і тому подібне? Тобто, в нас об'єдналося 6 сіл, у нас вже не буде 6 секретарів, так? І не буде 6 людей, які займаються землевпорядними питаннями. Правильно? Теоретично так, і дуже часто так і є. Тобто ми фактично об'єднуємо кілька сільських рад, залишається одна, і теоретично ми скоротили штат, і значить трошки зменшили нагрузку на фактично бюджет, так, в частині видатків на адміністрування. Однак на практиці це не завжди так буває, тому що після того, як об'єднана громада стає самостійною, їй потрібно певним чином розширити свій штат. Треба створити відділ освіти, відділ охорони здоров'я, хтось повинен займатися культурою, наприклад, спортом, хтось житлово-комунальним господарством. Тобто штат розширюється. От. Але що точно ми оптимізуємо і забираємо як зайве, це величезні роздуті районні державні адміністрації і апарати районних рад. Вони теж забирають величезну кількість коштів щорічно. Тобто там, наприклад, районна рада, середньостатистична в Україні, вона коштує, наприклад, 1,2-1,4 мільйона гривень в рік для державного бюджету, да, держави. От, якщо ми говоримо про адміністрацію, то ця цифра зростає до десятка і заходить більше мільйонів. Тобто щороку ми там, наприклад, на районну адміністрацію маємо давати більше десятка мільйонів гривень для того, щоб просто утримувати от весь цей великий апарат, який дуже часто є слабо ефективним, тому що чиновник районної адміністрації знаходиться надто далеко від середовища, в якому він надає послуги. Значно простіше, наприклад, начальнику відділу освіти об'єднаної громади управляти 5-6 школами, ніж начальнику управління освіти районної адміністрації управляти там 50-40 школами, 70-ма, в яких він може за рік, в принципі, ні разу і не побувати, тому що їх багато, а він один. На території Закарпаття зараз яка є ситуація зі створенням ОТГ?
На Закарпатті на сьогоднішній день є створених 7 об'єднаних територіальних громад. 8 чекає виборів. Тобто ми чекаємо постанов Центральної виборчої комісії. І, власне, після неї, наприклад, Городівська об'єднана громада зможе обрати голову і депутатів. Після того, як вони з'являться, голова і депутати, ми можемо вважати процес об'єднання завершеним. Ну і я знаю точно, що є багато громад, які на сьогоднішній день знаходяться на різних етапах об'єднання. У когось проходять обговорення ще, а хтось уже поніс свої документи на висновок ВОДА. Як тільки ОДА дає висновок, ми фактично теж можемо розуміти, що там від висновка до Центральної виборчої комісії там питання в кількох тижнях. Пам'ятаємо період 2016 року, коли документи до облдержадміністрації потрапляли, а потім то таємниче зникали, то виявлялися неповними ті самі пакети тих же документів. І цей от процес весь час, він наче відбувався, але територіальних громад на Закарпатті більше не ставало. Зараз яка ситуація? З 17-го року до 19-ї блокувались взагалі створені об'єднані громади. Створились тільки ті, які були угодні попередньому голові обласної адміністрації Геннадію Москалю. Всі інші блокувались, і там не, ну, якихось чітких причин не було. Там просто було небажання. Що означає угодні? Тому що я пам'ятаю офіційний основний меседж, що вони будуть неспроможними самі себе забезпечити. Це принаймні була офіційна позиція. Ті, які не влаштовували голову обласної адміністрації. Кожна з тих громад, яка подавалась на висновки, чи там Холмківська, чи Великоберезнянська, чи Нижньоселищенська, всі вони були спроможні фінансово. Більше того, вони настільки були спроможні фінансово, що вони певним чином створювали певні труднощі для районної адміністрації і районної ради. Які... Це на увазі, що заберуть частину бюджету? Ну, так? Вони так про це говорили, що зникне частина бюджету і ну, не ясно, що тоді далі робити з цим районом. Ну, звісно, коли районна адміністрація, районна рада живе за рахунок кількох громад, які дають величезні надходження, і за рахунок них утримують інші громади, то створення ОТГ для них трагедія. От, і це іще одна причина, чому потрібно цей субрегіональний, оцей районний рівень знищувати максимально. Тому що вони ніколи не розвивають громади, вони просто користуються можливостями кількох громад і роздають їх в громади, які в принципі не стимулюються до розвитку. От, тобто якась є сільська рада, яка ніколи не парилась тим, скільки, чим хватить у неї грошей на зарплату сільському голові, бо вона знає, що район завжди ці гроші дасть. А звідки в району гроші? А район забере в той громади, що більш спроможна. І от така політика, вона насправді є знищуюча для територіальних громад. Тому що немає стимулів сільському голові працювати, шукати інвестора, шукати нові можливості, запускати людей, думати, як стати інвестиційно привабливим, врешті-решт садити своїх підприємців за стіл і казати їм, щоб ті платили податки, а не робили вигляд, що платять податки і так далі. За вашими оцінками, до речі, що буде з тими громадами, які справді не будуть мати власного доходу? Чи не буде таких? Чи все ж таки розподіл буде якимось рівноцінним? Ну, держава завжди підтримує ті громади, які потребують ну, додаткових ресурсів. Тобто так звана базова дотація, вона існує і до об'єднання, і в об'єднанні вона буде існувати. Тобто об'єднані громади все одно її продовжують отримувати, якщо це необхідно. От. Інша справа, що ця базова дотація, вона завжди залишає будь-яку громаду, об'єднану чи не об'єднану, трошки з відчуттям голоду. І це правильно, тому що ну, важливі потреби громади забезпечує держава, але якщо ви хочете чогось більшого, якщо ви хочете чогось, щось краще, то спробуйте, попрацюйте на себе, знайдіть ці ресурси. Включіть, там, наприклад, ну, розум, та, от, мудрість і знаходьте ці гроші. Адже в Україні є успішні навіть сільські громади не об'єднані. От, і це питання виключно кадрове. Сільського голови, депутатів, які поставили собі за завдання розвинути територію, і вони працюють. А є сільські ради і сільські голови, які завжди знаходяться в стагнації, і вони ніколи ну, якби не, особливо не переймалися долю села. Сьогодні Закарпатська обласна адміністрація
в принципі, і в цілому демонструє готовність впроваджувати цю реформу. Тобто вони ведуть діалог з депутатом обласної ради щодо перспективного плану, і це теж дуже важливо, бо він теж блокувався в період Геннадія Москаля. Інша справа, що вони не відводять значної уваги процесу створення об'єднаних громад, а це не менш важливий процес. І от, власне, зараз фактично ми маємо останній золотий період, там кілька місяців для того, щоб ці громади створити. Тому що в 2020 році сенсу великого створювати громад не буде. Всі і так знають, що їх або об'єднають, або приєднають примусово. От. А наразі, сьогодні, в 2019 році, створювати громади є ще сенс. І цим громадам потрібно допомагати. Чим це вигідніше для громади – об'єднатися самостійно, ніж чекати, поки це буде примусово зроблено в наступному році? Громадам це вигідно тому, що вони зможуть отримувати додаткове фінансування від держави. Тобто громади, які об'єднуються добровільно, наприклад, отримують там інфраструктурну субвенцію, так звану. От, плюс інші стимули, ну, наприклад, вони з 2020 року почнуть свій бюджетний період, наприклад, як самостійна об'єднана одиниця. Тобто кошти передбачені на освіту, на культуру, на інші делеговані державою повноваження фактично будуть передані не в районний бюджет, а будуть передані в бюджет об'єднаних територіальних громад. А це нові можливості, це значно більші ресурси. Там сільська рада мала, наприклад, 1,5 мільйона завжди щороку, це там якийсь, наприклад, їхній максимум. Так? А тут з нового бюджетного періоду, після того, як вона стала об'єднана, вона отримує там 20-30 мільйонів. Це зовсім інші гроші і зовсім інший порядок життя. Тобто вже буде можливість вирішувати якісь такі найбільш нагальні проблеми, з якими громада жила від року до року і ходила щотижня до голови районної ради, до голови районної адміністрації і просила хоч якусь копійку. І ще є одне дискусійне питання стосовно децентралізації – це кількість районів, які будуть на Закарпатті. Що тут у нас? За підсумком, все-таки крапку на «і» буде ставити Мінрегіон, Кабінет міністрів України, ну і, власне, Верховна Рада. Однак, ну, безумовно, обговорювати те, скільки районів потенційно може виникнути в Закарпатській області, можна і варто. Інша справа, що чи готові ми до такої розмови? Мені видається, що до цієї розмови ми не готові, до неї не готова адміністрація, до неї не готові територіальні громади. Врешті-решт, до неї було би логічно повернутися, коли ж у нас все-таки з'явиться перспективний план, коли він буде ухвалений. Тому що межі районів визначаються по межах об'єднаних територіальних громад. А коли їх немає, складно говорити про райони. От. Мені видається, що буде це складна розмова, бо, наприклад, районним радам потрібно розуміти, що в принципі їхні компетенції вичерпуються, і дуже велике питання, чи взагалі потрібні будуть районні ради як такі. Складне буде питання для державних службовців, бо вони повинні розуміти, що в своїй більшості вони повинні будуть шукати собі роботу, наприклад, в об'єднаних громадах, де їхні знання і досвід більш буде потрібні, так? А адміністрація, як такі, будуть скорочені, суттєво скорочені. От, можливо, це комусь із них не подобається, бо, напевно, багато є чиновників, які пішли працювати на державну службу тільки для того, щоб впливати на процес. А тут їхній вплив стає мінімальним. Там. От, тому теж не факт, що вони готові до цієї розмови. От, ну і в кінці кінців, з того, що я дивлюся в середовищі, якось ця тема її уникають. От, за моїм баченням, в Закарпатті можна сміливо би було зробити 4 райони. Безумовно, це Ужгородський район, безумовно, це Мукачівський район. І так виглядає, що є сенс створити Хуський район, тому що досить так гарно сходяться долини якраз навколо Хуста. І під питанням стоїть якраз от права частина області, тобто власне Рахівський район і частина Тячівщини, вони досить віддалені від Хуста. От, і це провокує нас говорити про 4-й район як потенційний. Та? Тобто надто великі відстані, при тому, що ми говоримо і про тут ще потрібно говорити і про кількість населення, так, не менше 150 тисяч, але надто великі відстані між, наприклад, Хустом і Раховом.
Або, наприклад, Лазещину і Хустом, що ще далі насправді. Якщо я правильно розумію, то нам буде сенс зустрітися і ще раз обговорити це наприкінці вересня місяця. А на завершення сьогоднішньої програми хотілося б запропонувати вам звернутися до наших глядачів, а саме до тих, хто дивиться нашу програму і може безпосередньо вплинути на те чи інше рішення стосовно об'єднаної територіальної громади. Зараз є останній золотий час об'єднатися добровільно. Більше того, зараз є можливість, в принципі, заявити собою, да, стати об'єднаною громадою на фоні тих, хто вирішили відсидітися. Да? От, тому я би не втрачав часу сільським головам, депутатів сільських рад або селищних, ініціював об'єднання і в короткі строки, це можна зробити за 3 тижні, створював об'єднані громади. От, іншого шансу у них не буде. На жаль, в 2020 році їм доведеться змиритись з тим, що їх об'єднають без їхньої позиції. І тоді їм всі будуть говорити, де ви були раніше 4 роки. Тож, будь ласка, сільські голови, депутати, візьміться за діло, заверште реформу добровільно. От, і чекайте, власне, ресурсів з наступного року, беріть на себе відповідальність. Врешті-решт для цього і придумана ця реформа. Передати повноваження на місця і відповідальність за всі процеси, які відбуваються в селі, селищі, місті. Власне, те, про що вони часто дуже волають і те, чого вони дуже часто чекають. Дякую за сьогоднішню розмову. Дякую. Нагадую, з вами була програма «На часі», і сьогодні ми говорили про децентралізацію на Закарпатті. Залишайтеся з нами, бережіть себе та на все вам добре.